Щодо для домовісті оцінюють приблизно у 2,5 мільйона доларів США. І це вам не звісне повідчуття з їхнім суперпризом. А автомобіль, тут варто замислитись, може й собі спробувати. Зазнаннями у подорож. А за малюками? За малюками до
клініки репродуктивної медицини «Надія». Завдяки інноваційним більш ніж 4 тисячі пар стали батьками. Клініка репродуктивної медицини «Надія». За малюками – це до нас. Хочеш смартфон? 8 годин онлайн. Біномо. Дозволь собі більше з Біномо. Подробиці на сайті binomo.com. Binomo.com. Реклама. Хлопець з дуже сильними легенями. Курить кальян, то трошки сьорбає воду. Реклама на Радіо Максимум. Максимум! Рослі нігті. Ваше життя псують в рослі нігті. Звертайтесь до центру подології та педикюру «Щасливі ніжки». Вперше в Запоріжжі пластини «Подофікс» для лікування врослого нігтя. Німецькі методики та сертифіковані спеціалісти. Безболісне лікування та гарантований результат. Центр подології та педикюру «Щасливі ніжки». Секрет здорових ніг. Вулиця Правди, 7А. Телефон 270-36-36. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Для меня что-нибудь такое, чтоб душа сначала развернулась, а потом обратно. В шашлык-маркет тільки смачні шедеври. Шашлыки з кролика, курки, риби і ковбаски, салати, бринза та соуси. На Запорізькій 10А та Металургів 8Б. Також замовляйте на сайті шашлык-маркет.ua. Не заходи, если что. Новости от слоненка. Знает взрослый и ребенок. Хорошо, что есть слоненок. Ни зима, ни холода, не страшны с ним никогда. Зимняя одежда от финской фермы. Продажи. Верхняя одежда, обувь, термобелье, шапки. Магазин «Слоненок». Проспект Ленина, 139 и улица Победы, 28. Жодное святкуем от 9-й. Народжение розважального центру «Капиталист» разом. Краще музычные хиты, конкурсы и сюрпризы. Та відвірний гумор від ведучих. В студії «Квартал 95». 484-0001. Читайте в октябрьском випуску журнала «ВІП-клуб». Персона номера. Который читает много и не читает вслух. Кто, как и за сколько вылечит ваш насморк. Обзор лоров. Рыбы с характером людей. В рубрике «ВІП-питомец». Свежий номер уже в продаже. «ВІП-клуб». Первый журнал Запорожья. Увага! Гарна новина від ЖК «Паладіо». Сучасного енергосберігаючого будинку. Купуй квартиру і отримуй право власності вже сьогодні. На Запоріжжя. Проспект Металургів 8А. Телефон для довідок. 98-236-2845. Розгуляли з рухами і зайшли в бюлу. Піва з рибкою шторму потекли. Да, свежий воздух вообще супер. Надежная защита вашего дома. Ждем вас по адресу улица Победы, 44, с 10 до 18 часов. На Радио Максимум. Реклама. Максимум. Thank you.
серце вдарить 2100 разів. А вуха послухають улюблену музику без реклами. 30 хвилин музики. Красота.
Да, есть темной гриб. Сыроежки. Классно. Грибы есть. Так, хортится, хортится. Вот еще. Гриб. И тут нормально. А, это хороший гриб. Угу. Надо будет пойти грибы пособирать. Хотя опасно. Нельзя собирать грибы сейчас. Особенно в Запорожье. Куча отравлений. О, сейчас классно. Идем к берегу снимать. Солнце появилось, солнышко. Вон. Солнце, солнце. Появилось солнышко. Вон. Красота какая. Сейчас заснимем. Солнце появилось в лесу. Так, убираем, убираем. Надо кусты к берегу. Какая красота вообще, пипец.